Змушують робити перепустки та стояти тижнями у черзі. Така нині ситуація на російському блокпосту у Васильівці. Зараз до одного із запорізьких хабів щодня приїжджають до 150 осіб. Раніше ця цифра сягала 1500, розповів волонтер Дмитро Бондаренко. Місяць назад в середньому приїжджало 1500-2000 чоловік. Люди приїжджають в основному днем зараз. В світле время суток. Ну, причина, звісно ж, як я вважаю, що не пропускають із окупованих територій там місцеві руководителі. Вчора вдалося евакуюватися до Запоріжжя переселенцям з Енергодара. Дорога до Запоріжжя дуже важка. Коли ми сюди їхали, морально два дня пройшло. Тому що ці блокпости, ці постійні, там, а куди, а для чого, пропускають навіть не всіх. Тобто пощастило, слава Богу, виїхали. Є такі, яким не пощастило. Тобто люди виїжджають довго, люди виїжджають тяжко. Зараз працювати, жити, виживати стало просто неможливим. Підростає дитина, тому вирішили виїздити. Ми почали робити перепустку. А, перепустку, да. У вівторок вони подаряться, ми зайняли чергу у вівторок. У четвер ми пройшли і... У п'ятницю нам сказали, що ну, можете їхати, але ми не знаємо, бо якась у них програма зависла. Це ми їхали вже на свій там, страх і ризик. Вони ж дивляться, працюєш ти на атомі, не працюєш там, які сіті. Ну, і там же ж у них свої списки, красні списки.